27 лютого. Всім доброго ранку. 8 ранку. Дивіться, в нас теж є свій вулкан. Бачите, там далі. Там горка є така, вам не видно? О, такий як Дейде виглядає вулкан. Така кінцівка гостра. Сьогодні має бути 17 градусів тепла, а завтра буде рекорд. Найвища температура в лютому за всі роки існування. Так що не дуже то добре. Топляться льодовики, буде нам гаплик. Усіх вітаю. Сижу, чекаю Петра в машині, поки він вийде. Я вам не можу передати. Жара неймовірна, я не знаю. 27 лютого, а сьогодні тіньку 18 градусів. Я в шоці просто. Ну я побачу, скільки тут пише на машині. Не пише. 19, люди. Я вам зараз покажу, як ви не вірите. Дивіться, пише вон зверху. От. 19 градусів на вулиці. Я в шоці. Це в тіньку. Це так сонце не світить сильно. Одним словом, я не знаю, що це буде, але кажуть, що льодовики тануть, що нам всім буде гаплик. Якщо у нас в Польщі так жарко, то що буде в Іспанії? Я навіть собі не уявляю. Минулого року була така спека, що люди вже всі мало не засмажилися. А цього року, то ми навіть не поїдемо в Іспанію літом. Ми так думали, може літом поїхати в серпні. Та де? То така буде жара, що то можна буде здохнути. Не знаю, але такого лютого я ще за свої 50 років не пам'ятаю, скільки жила. В Польщі ми тут вже 7-й рік відмічаємо лютий. І теж такого не було. Це перший раз таке. Я не знаю, що то буде. Хочу вам розповісти, як я сьогодні потрапила в западню. Одним словом, захотілося мені солодких вареників. У нас біля лікарні є такий магазинчик, де продають ковбасу. Ну там продають ковбасу, м'ясо і різні такі напівфабрикати. Ну як, готові вареники вже зварені, там голубці, ну такі як завжди. Ну і ніби воно в іншому холодильнику. Ну але я купила 3 вареника з трускавкою і підігріла собі мікрохвильовці на роботі. Як почала їсти, а вони смердять копченою ковбасою. Уявляєте собі, вареники просмерджені копченою ковбасою. Це по-польськи називається поражка. Я так їм і кажу своїм колегам, кажу, мало того, що смердять ковбасою, то ще й полуниця не помита була. І я так їм, а воно так хрустить, земля чи пісок на зубах. Ну, так я сьогодні потрапила в таку, я не знаю, як це по-українськи сказати, в таку халепу. Ну, так що так я працюю на роботі, знаєте. Пішла щось купила поїсти і краще вдома робити. Але вчора їздили, здавали на права документи, то якось так пішло півдня і потім вже приїхали, поки поїли, поки те-се і вже немає сили нічого такого готувати. Ціни дуже сильно підскочили вгору в Польщі. От зараз пішла, купила деякі продукти, то ну, буквально на бульйон тільки купила трошки чогось там, якихось трошки овочів і вже 50 злотих заплатила. Я вам кажу, неможливо стало жити. Я не знаю, якщо ми працюємо лікарями, то дивуємося, що такі ціни. Хоча, в принципі, для нас то не проблема. А от люди, які працюють на мінімальну зарплату, ну то я думаю, для них проблема. Тому що дуже сильно піднялося житло. Тобто оренда житла дуже сильно піднялася. І поки заплатиш за оренду, потім піднялись комунальні послуги, заплатиш за комунальні послуги, то на продукти вже не вистачає. Якщо є сім'я і хтось один працює, то дуже важко. Треба, щоб працювали двоє.
Так що зараз в Польщі теж не дуже гарна ситуація. Кажуть, що електрика знову буде підніматися, газ теж, так що не солодко всюди. Ну що зробиш? Фактично війна йде, і війна, вона сказується на всій Європі, не тільки в Україні. Так що сижу, чекаю і вам от розповідаю такі всякі дурниці. Тільки що почитала статтю, що сьогодні вівторок, а вже з четверга стане холодніше. І взагалі березень і квітень будуть дуже холодними. І для березня прогнозують взагалі снігопади. Особливо Північна Європа. Ну і думаю, це зачепить Польщу. Так що тішитися багато не будемо. У мене вже порозпускалися деякі дерева. Ну як порозпускалися? Трошки такі, знаєте, бруньки почали набирати. Особливо агрус розпустився у мене вже, всі листочки повилазили. Я не знаю, як тепер то буде, що воно перезамерзне і все. І як то буде виглядати, я не знаю. Одним словом, довго радіти погоді нам не прийдеться. Вчора, майже таку новину, вчора робила резонанс. Завтра буде рівно 7 місяців, як я робила краніотомію. І вчора зробила контрольний резонанс з контрастом. Проблема в тому, що в мене такі вени, я не знаю, всі вени поховались, нема. І мені вчора три рази тут кололи, один раз тут. І вдалося вчора взяти кров з цієї вени. Але вже як закладали катетер, то на цій руці заклали, і так якось в бік вена йде в мене тепер. Не знаю, що з нею сталося, вона йшла рівно, тепер в бік. Ледве мені заклали той катетер, і такий дали самий менший, бо завжди зелений такий закладають, а то дали такий дитячий, синій такий, темно-синій. Не знаю, що я буду далі з тими венами робити, як мені придеться далі лікуватися. Наразі опису ще немає. Ну, але я так подивилась по тому резонансу, що погіршення нема. Так що думаю, що ще буду жити. То вчора я зробила. Крім того, я здала всі аналізи. Буквально я так раз в рік здаю, але це пройшло півроку. І я здала всі аналізи. Кров майже на все. І дуже тішуся з того, що кальцій і парадгормон вже врівноважилося, все добре. Тобто після тої операції, що я робила на паращитовидній залозі, то вже до того не повертаємося. Там все вже внормовано. Я дуже щаслива. Дуже щаслива, що мені повернувся голос, бо хто дивиться мій канал, то знає, що мені після операції я втратила голос. І 50 рівно днів не розмовляла, а так тільки шипіла, як гуска. Але завдяки тому, що я працювала над собою, робила вправи спеціальні, і голос повернувся. Далі, всі решта, гормони, все теж в нормі. Всі показники, морфологія крові, потім гормони паращитовидної і щитовидної залози, теж все в нормі. Так що, навіть холестерин в нормі, все добре. Тепер тільки отримати опис, отримати якусь відповідь від нейрохірурга, і тоді почну займатися вже собою. Вже тоді буду займатися спортом, настає літо, треба ходити, бо після того, як я пройшла ті дві операції, то я поправилася на 10 кілограм, а як з'їздила два рази на Канари, то поправила ще на 5 кілограм. То на 15 кілограм в цілому я поправилась. Так що треба ходнути, тому що вже починають відчувати, що болять коліна. Лишня вага. Симптомів після операції я вже майже ніяких не відчуваю. Навіть шов, який був постійно затерпший, вже відтерп. Тобто 7 місяців пройшло, і можна сказати, що вже майже наслідків після операції я не відчуваю. Все загоїлося. Зараз ходжу на реабілітацію до одного реабілітолога, і він мені тут просто масує шию.
ну, він не то, що масує, він так робить, знаєте, такий фасціальний масаж. Якось так він отако тяне і так помаленьку тримає, тримає, тримає. І отак мені хоче вирівняти, бо в мене такий вже горб тут росте на шиї, там, де останній шийний хребець. Він так помаленьку мені тут все робить, бере оцей м'яз, так в руку один тримає, потім другий, так по 5 хвилин тримає ті м'язи, щоб вивільняти від тих фасцій. І воно тоді так не буде дуже сильно таке, знаєте, заскарузле, і буде відтягати потрошка, і цей горб ззаду буде зникати. Ну і як я почну худнути, то там трошки жиру ще є на тому горбі. Ну і щоб не було тих шумів у вухах, то теж то все допомагає. Знаєте, як так трошки ще доторкаюсь до шва, як не доторкатися, нічого взагалі не відчуваю. А як доторкатися трошки, ну то ще відчуваю, що там була колись рана. Я думаю, що ще трошки і вже не буду відчувати. От. Так що отакий у мене на сьогоднішній день стан. Пачка, бачите, яка? Скоро очей не буде видно. Так що треба починати собою займатися. Ну, вроді би все розповіла. Так що до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па.